Олександр – напозивний Джус, військовослужбовець 124-ї окремої бригади територіальної оборони. Спочатку служив у Кіровоградській області, чергував на блокпостах з квітня 2022-го, обороняв Миколаїв, брав участь у звільненні правобережжя Херсонщини. Виявилося, що ми все-таки йдемо в Херсон, і завдячуючи своєму першому комбату, який сказав зразу: «Хлопці, ми будемо звільняти Херсон, бо я звідти родом». І все. І так і опинилися в краю Калунів і кораблів. Олександр розповідає про участь у боях під Олександрівкою на Херсонщині. Перше враження: спочатку ми виїздили на позиції вночі, злякався страшенно. Потім були позитивні емоції, заїжджали хлопці 79-ї бригади, я тоді перший раз джавелін побачив, беху, прапор, все було красиво. І тоді ж стався і перший обстріл, і перший підвал, на якому ми сиділи, перечікували ці всі обстріли. Ну, а так після цього всього командування дізналося, що в мене вища освіта економічна, і забрало більше працювати по фаху. Джус говорить, у звільнений Херсон він зайшов менше, ніж за тиждень після деокупації. Коли ми заїжджали в Камашани, тоді якраз водонапірну станцію в Херсоні бахнули. І зустрічали нас діти з плакатами: «Хлопці, дайте води». І ми віддавали свої сухпайки, в кожній машині був там пак води, бо ми знали, що в Херсоні немає. У нас був пак води, ми роздавали дітям вафлі, цукерки, воду. Перші 3 тижні Херсону – це відсутність світла, відсутність води і неймовірна взаємоповага до людей, коли в одного мужичка вдома стоїть сонячна станція, і майже півміста до нього їздить набирати воду, бо в нього єдиного є світло. Найскладніше у службі для нього, каже Олександр, це відстань між рідними та зміна сприйняття світу. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, новини, Херсон.